Подружжя, дружина віком 54 роки та чоловік 56 років загинуло. Поранені їхній син, невістка та дитина віком 1 рік 10 місяців. Зруйновано та пошкоджено щонайменше з десяток житлових будинків. Такі наслідки удару ракетою С-300 по селу Новософіївка Запорізького району, що завдали російські окупанти сьогодні близько 14-ї години. Загинула моя сестра рідна. Ткаченко Єлена Васильовна, її чоловік Валера. Вони вийшли як четверо, п'ятеро. Ці старі вже два пенсіонера, да? Ну, сестра ще не пенсіонер, ну вже по 60. Я Танюшку вийшов, вискочив сюди. Вони біля машини лежать, не двигаються, Артур і Юля. Тому Артура з головою племянника, його жінка. Це поранені, так? Да? Вони ранені. І я бігом ту племянницю забрав до себе. Тоже, що з нею, їй тільки годик. На Тетянин день вона родилася в прошлому, 21-му. Зруйнований вщент будинок сусіда Костянтина. Зіпсовані дві його автівки. Сам жив. Тільки мені ось голову розбило і все. Двері, дірочка, все. Ви бачите самі все. Хати нема. Зовсім нема. Не знаю. Хоча от зеркала ціле остались. Удивительно. Російський снаряд пошкодив і приватний будинок пані Катерини. Жінка доглядає доньку з інвалідністю. Розповідає, на ремонт будинку взяли чималі кошти у кредит. А тепер все зруйноване. І тут стеля впала, і там стеля впала, і вікна повибивали, і криші немає. Де ви будете зимувати? Не знаю. З дитиною ми все робили, кредити брали, і вікна, і двері, і потолки, чи перекривали хату. Все в кредитах, тому що ви знаєте, що такий інвалід першої групи, тільки на лікарстві. Дівчатка не ходяча взагалі. І кухню, яку ми хотіли доробити, щоб волі жити так, як люди живуть. Руський мір наробив нам. Ми її не достроїли і вже все розбите.